Прем'єр і влада нинішня не повинні боятися і говорити людям правду. Зараз кожна третя гривня в бюджеті йде на виплату зовнішніх боргів. Якщо ми зараз не домовимося з кредиторами, не реструктуризуємо борги, це означає, що ці гроші замість того, щоб піти на медицину, для пенсіонерів, на соціальну підтримку мам із дітьми, на підтримку тих людей, які втратили роботу, ці гроші будуть йти на виплату зовнішніх зобов'язань. У нинішніх умовах Україна не може собі цього дозволити. Ми не можемо 30% бюджету тратити на те, щоб виплачувати зовнішні борги. У нас форс-мажорна надзвичайна ситуація, коли зупинилось виробництво, падіння на 28 мільярдів доходів до бюджету у першому кварталі нинішньому року. А за борги треба заплатити у цьому році 17 мільярдів доларів. Тому уряд повинен піднімати питання про реструктуризацію зовнішніх боргів і вивільнити кошти в бюджеті, які передбачені на виплату зовнішніх боргів, на виплату соціальних питань, на підвищення зарплат медикам, на забезпечення медичних установ усім необхідним для лікування, для врятування життя українців. Сьогодні ключове завдання – це збереження життя людей і збереження робочих місць людей, щоб разом з боротьбою проти коронавірусу не вбити українську економіку, не вбити робочі місця для мільйонів українців і десятки, сотні мільярдів гривень, які в бюджеті передбачені на виплату боргів, повинні піти на вирішення проблем всередині країни. Треба говорити правду. У нас сьогодні немає можливості виплачувати ці борги. Вони про це мовчать, вони не кажуть правду з однієї причини. Тому що бояться налякати інвесторів, щоб інвестори, які припинять купляти облігації внутрішньодержавної позики. Так уряд і так уже другий місяць не продає ці облігації. Але ми продовжуємо виплачувати мільярди доларів, які треба сьогодні в Україні. Ми їх останні віддаємо на виплату зовнішніх боргів. Ми фактично добиваємо українську економіку, українську медицину і українських людей, які потребують сьогодні допомоги. Завдання уряду зараз у першу чергу забезпечити і відстоювати інтереси українців, а не зовнішніх кредиторів. Тому треба проводити реструктуризацію зовнішнього боргу. Іншого варіанту не буде. Інакше буде дуже-дуже погано.